Держава агресор здійснила проти України комбіновану атаку. Під ударом опинилися Дніпропетровщина, Кіровоградщина та Херсонщина. На жаль, не обійшлося без постраждалих та руйнувань. Тим часом у Росії поскаржилися на масовану атаку безпілотників у Білгородській області, атаковано підстанцію, а в Орловській – електростанцію. Крім того, в гур України підтвердили ураження Ту 22 м 3 на аеродромі Олен'я та НПЗ. Отже, про це а також про обстановку на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин. За цю добу у студії для вас працюю я, Анна Ткаченко. Вітаю на каналі «Сій час. Буду вдячна за підписку та активність на каналі. І вперед до ключових новин дня. У ніч на 29 липня ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х-59, Х-69 та десятьма шахедами. Наші сили збили майже всі ворожі цілі, ракету та дев'ять безпілотників у Дніпропетровській, Херсонській та Кіровоградській областях. Про це повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук. Так, на Дніпропетровщині оборонці неба знищили шість дронів, серед них один розвідувальний, а решта шахеди. Як розповів голова ОВА Сергій Лисак, приземлив підрозділ ПВК, схід і ракету. потрощена російське залізяча пошкодило дві господарські споруди. Горіла суха трава. Крім того, ввечері, 28 липня, агресор атакував Нікопольщину, бив БПЛА та з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадах, громадах. Нівичині приватний будинок, чотири теплиці та п'ять господарських споруд. А вже вранці 29 го числа окупанти спрямували на район дрони Камікадзе, поцілили по Покровській громаді. Люди, на щастя, не постраждали. Неспокійно було і на Харківщині. У місті Коп'янськ внаслідок обстрілу КАП пошкоджено один приватний будинок. Про це повідомив голова ОВА Олексій Нігубов. Також внаслідок ракетного обстрілу Х-35 у Харкові. Вчора, 28 липня, горіло приміщення об'єкта інфраструктури. Упродовж доби окупанти завдали 573 удари по 10 населених пунктах Запорізької області. Одну особу поранено внаслідок російських атак по Пологівському району. Про це інформує у своєму телеграм. Начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він так само додав, що надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Ну а продовжує ворог тероризувати і Донецьку область, як розповів голова ОВА Вадим Філашкін. У Катеринівці Покровського району поранено людину. А у Гродівці зруйновано будинок. У Лимані Краматорського району внаслідок російських атак пошкоджено два гаражі та утівку. У зорі Ілінівської громади пошкоджено чотири об'єкти. У населеному пункті Миколаївці Костянтинівської громади пошкоджено будинок. Потерпав від обстрілів і Бахмутський район. У Торецьку поранено дві людини, пошкоджено п'ять будинків та три адмінбудівлі. А всього за добу росіяни 20 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Тим часом на Сумщині вночі, 29 липня, росіяни здійснили обстріл із танку юнаківської громади. Зафіксовано чотири вибухи. Розповів керівник апарату Ова Ігор Кальченко. Також сьогодні зранку російські війська обстріляли кізомис на Херсонщині. Під ворожий удар потрапив 44-річний чоловік. У нього міновибухова травма. Вова зазначили, що нині лікарі його дообстежують та надають необхідну допомогу. Далі до новин на фронті. Протягом минулої доби зафіксовано 128 бойових зіткнень за вчора, 28 липня. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари із застосуванням трьох ракет, а також 69 авіаударів, скинувши 88 кабів. Крім цього, здійснив понад 5200 обстрілів, із них 80, точніше 96 із реактивних систем залпового вогню. Про це у своєму звіті за сьогодні повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку. Там українські захисники відбили 52 штурмові дії у районах населених пунктів Тимофіївка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Зелене Поле, Калинове, Іванівка, Прогрес, Желанне, Сергіївка, Новоселівка. Перша та Яснобродівка за підтримки авіації Росіяни намагалися витіснити наші підрозділи з займаних рубежів. А найбільша концентрація ворожих атак. Була поблизу Желанного та Новоолександрівки. Крім того, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали п'ять ударів по районах зосередження особового складу та ОВТ противника, а також уразили п'ять артилерійських систем, пункт управління БПЛА, об'єкт інфраструктури та склад зберігання засобів МТЗ. Рухаємося далі до новин із Росії. Там, вкотре пожалілися на атаку дронів. У Міноборони Федерації заявили, що російська ППО нібито збила 39 безпілотників, а саме 19 БПЛА у Курській області, 9 безпілотників у Білгородській, ще 5 дронів у Брянській, 3 у Воронезькій та 3 безпілотники у Ленінградській області. У цьому відомство традиційно звинувачує Україну, зокрема Воронезький губернатор Олександр Гусів, уранці понеділка повідомив, що в регіоні з засобами протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, начебто, був виявлений та придушений безпілотник в Острозькому районі. Під час його падіння було пошкоджено об'єкт комунальної інфраструктури у селищі Газопровід. Сталася пожежа, яку вже загасили, і обійшлося без постраждалих. А на місце направили оперативні служби. Гучно було і на російській Білгородщині внаслідок атаки безпілотників. У селищі Томаровка Яковлівського міського округу пошкоджено підстанцію. На ній спалахнула пожежа, як пише телеграм-канал Пепіл Белгарад. У самому населеному пункті після цього зникло світло. У місцевих чатах розповіли, що підстанція у Тамаровці зазнає атаки вже не вперше, а після нинішньої пожежі також спостерігаються проблеми зі зв'язком. Уранці цього ж дня місцевий губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що одразу чотири населені пункти області із самого початку дня зазнали атак безпілотників. За попередньою інформацією, ніхто із мешканців не постраждав. У Краснояруському районі у селищі Красна Яруга завдано удару по інфраструктурному об'єкту. На території пошкоджено один легковий автомобіль та навіс. У селі ілек пеньківка дроном атаковано соціальний об'єкт у будівлі пробито покрівлю. У Валуйському міському окрузі в селі Новопетрівка з безпілотника скинуто вибуховий пристрій на приватний будинок, внаслідок чого його повністю зруйновано. Також у сусідньому домоволодінні осколками посічено легковий автомобіль, фасад будинку та паркан. А у Шебекінському міському окрузі прикордонній території дрон камікадзе вдарив у приватний будинок у селі Нова Внаслідок вибуху спалахнув дах і другий поверх дому. В одному з районів Орловської області Росії внаслідок атаки безпілотників пошкоджено місцеву електростанцію. Про це повідомив губернатор Андрій Кличков. За його словами, вночі 29 липня на території Глазунівського району було збито два ВПЛА. Постраждалих немає, але зафіксовані пошкодження на місцевій електростанції. Тим часом представник головного управління розвитки Міністерства оборони України Андрій Юса в ефірі телемарафону підтвердив ураження ворожого аеродрому та нафтопереробного заводу у Росії. Вихідні були дуже врожайними. Цитую: це справді олімпійські досягнення українських сил оборони, спецпризначенців і головного управління розвитки. Ми не коментуємо, що і куди, але верховний головнокомандувач відзначив далекобійність. Зрозуміло, напрямок тут вгадати не важко. Що стосується факту ураження, ми підтверджуємо факт інциденту ураження, щось влучило кудись, заявив загадково пан Юсов. Також представник ГУР підтвердив факт ураження і пошкодження стратегічного бомбардувальника Росіян Ту 22 м 3 на аеродромі Оленя. І за його словами, це була важлива ціль, оскільки можливості ворога виробляти подібну техніку немає. У зв'язку з чим він намагається ховати її якомога далі. Зокрема, це залізяче використовується для завдання ударів по цивільних об'єктах, а також цивільній та енергетичній інфраструктурі України. Тому, як то кажуть, мінус один. На цьому, шановні, у мене все. Я вам безмежно вдякую за довіру і сподіваюся на ваш фідбек. Свої думки, оцінки, прогнози обов'язково висловлюєте у коментарях. Нам направду цікава і важлива ваша думка, тому не скупіться на свої враження. Також обов'язково ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей випуск, і підписуйтесь на канал «Сейчас». До зустрічі у нових дайджестах. Не прощаюся.